Всім привіт! Давненько в мене на каналі не ходили відео. Дійсно, давненько. Але не дивлячись на це, я продовжую сидіти в хобі, я практично кожні вихідні організовую ігри, і за останні 2 місяці в мене зібралося достатньо багато матеріалу. В сьогоднішньому відео у нас буде просто топовий геймплей з одної з останніх ігор. В цей день у нас зібралося аж 8 чоловік. Ми поділилися на 2 команди і провели просто чумову гру. Правила гри трохи відрізнялися від стандартних. У кожної команди була своя база з запасом дартів і магазинів, і також ця база була респавном. Якщо гравця попадали, він йшов на базу, після чого повертався в гру. На кожну команду було по 10 респавнів, і якщо команда потратить всі свої респавни, то вона програє. Один раунд йшов рівно 20 хвилин, і якщо за цей час жодна команда не витратить всі респавни, то виграє та команда, яка зробила більше тегів. Такі правила допомогли різноманітити гру і зробити її більш цікавою і динамічною. Ну що ж, менше слів, більше діла. Приємного перегляду. Вони в обход. Да. I don't hit you, really. I don't hit. Я в него 4 раза подряд и попал. Ребят, я на базу, мы один. Ты знаешь, попалы? Хорош! Аккуратно, там, Юра! Федя на респавне! Что? На базу бежи! Я мне сону в одно, а чи двоих я не знаю. А что, давайте? Это я. Out. Юра. Как тебе играю? Есть! Томми минуснул! Вин там в кусту? За кустом? Я поможу. Обходи его с той стороны. Все. Хорошо. За укрытие зайди. Далеко достать уже. Чуешь, зайди за укрытие. Ой, я попал? Да говорю, откуда. Короче, вони там в лесу кентуются. Ты пока позарядишься. Хорош. А! Сука! Да-да-да, быстрый спал. Мы... We out! Ребята, ну, мы их не в 5 раз убивали. Оденечки. Да, давай так.
давайте. Отходим на базу. У тебя есть телефон? 20 минут. Ты так во время боя то что делаешь? Да. Короче, спин крутишь и все разлетается. А, да, супер прикольно. Все, погнали. I keep you. Мне в лицо.